Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Щойно завершили збирати міні-будиночок для вирощення розсади в кімнатних умовах. І в цьому відео я хочу показати, як ми його облаштували, а також подивимось, які лампи ми будемо використовувати для підсвічування розсади, щоб вона була коренастою, щоб вона не тягнулася. На початку відео я назвав цю конструкцію міні-будиночком, але це гучно сказано. Це звичайний металевий стелаж, який ми в минулому році купували в епіцентрі. Ми його трішки доробили, трішки облаштували, щоб пристосувати для зручного та комфортного вирощування розсади. Кілька полиць на цьому стелажі. Верхню ми будемо використовувати для отримання сходів. Саме зверху температура в кімнатних умовах підвищена. Нижні будуть нами використовуватись для підрощування отриманих сходів. Тобто отримаємо сходи тут, потім плошки чи касети починаємо знижувати. Але ж на кожній полиці є підсвітка. У верхньому відділенні, тут, до речі, сама коротка відстань між дахом цього відділення та підлогою. Тут вже така відстань трішки більше. Чому? Зараз за це розповім. Так ось, друзі, в кожному відділенні є лампи. У верхньому, де будемо отримувати сходи, у нас одна лампа, вона буде слугувати суто для підтримання тут підвищеної температури, тому що сходи, вони потребують підвищеної влаги, підвищеної температури. Сама лампа буде підігрівати повітря. Дивіться, я облаштував все, обтягнув такою білою плівкою в минулому році і раніше, минулі роки взагалі, ми використовували ось такий матеріал. Це підложка. Така вона тримає тепло, але в цьому році я вирішив все ж таки використовувати білу поверхню, білу плівку. Подивимося, як це буде допомагати і якої якості буде розсада. Одразу скажу, що не знайшов я чисто білої плівки, і тому купив білу мульчуючу, але вона з перфорованими такими отворами. Це плівка розрахована для вирощення полуниці на грядках. Ну, думаю, нічого страшного. Тут немає отворів, я таким чином підібрав, що тут немає. І температура буде зберігатися в верхньому відділенні. А знизу, де буде вже підрощуватися розсада, тут є такі перфоровані отвори, хай будуть. Чому? Тому що буде тут таке потрібне провітрювання. Підростаюча розсада, вона дихає, вона випаровує вологу. І, звісно, щоб ця волога не збиралась на листячках, на стеблах розсади, вона повинна вентилюватися, кудись уходити. Подивимось, якщо мало буде цих отворів, ми взагалі все це підкрутимо, піднімемо, щоб підвищити вентиляцію. В верхньому відділенні ми будемо зберігати підвищену і вологість, і температуру. І тут прозора плівка буде сюди опускатися, і будемо її піднімати потім і зазирати сюди, дивитись, як почувається розсада. Чи з'явились сходи, чи не з'явились. Як тільки вони з'являтися будуть, ми тоді одразу будемо вирішувати, що з ними робити далі. Що ще потрібно сказати, так це за лампи. Я думаю, друзі, ось з полицями тут все зрозуміло, нічого тут складного. Ось вона ззовні ця плівка, вона біла-чорна, білою, зрозуміло, білою всередину. Лампи є в кожному відділенні для підігріву верхнього і отримання гарних сходів. Тут одна лампа. У всіх інших по дві лампи. Одна і друга. Ось вони дві. І також в цьому відділенні також дві лампи. Ми думали в минулому році, що будемо по одній лампі використовувати на одне відділення. Площа ось цієї полиці
кожної 0,4 метри, 45 сантиметрів в глибину і 0,95 метри в ширину, тобто 0,4. І я розраховував, що однієї лампи буде вистачати, але її б вистачало, якщо б ми змогли знижувати достатньо температуру в кімнаті. Температуру не завжди вдається знизити, а чим вища температура, тим доводиться давати рослинкам більше світла, щоб вони не тягнулися. Ось чому довелось додавати другу. Давайте я коротенько покажу, як лампа виглядає, яка модель, яка, я сподіваюся, вам видно. Лампи замовляв в інтернеті в минулому році. Ось такі параметри. Якщо, друзі, є вам потреба така, можете переписати. Але головне тут, що 30 Вт у нас потужність лампи і на 1 Вт 80 люменів. Тобто 2400 люменів на одну лампу. І в сумі на 2 лампи 4800 люменів на одну полицю. Не дуже задираємо лампи від розсади, але й не дуже близько. У нас тут сантиметрів, мабуть, 50 між лампами та розсадою, але ж розсада буде підростати і поступово буде наближатися до ламп. Нічого страшного, за рахунок такої світловідбиваючої поверхні, я думаю, достатньо буде світла і розсада тягнутися не буде. Звісно ж, вивів дроти всі ось таким чином. І тут у нас вже такий подовжувач. Давайте подивимось, як лампи підсвічують. Вмикнули, картина зовсім інша. Ось так виглядає наш будиночок для розсади, коли світло вмикнуто. До речі, тут ще я підписав ось ці вилочки. Для чого? Для того, щоб якісь будемо вимикати на ніч, якісь вимикати не будемо. Щоб зручніше було, ось такий є ще тройник з такою кнопочкою. Ось так його вставимо і припустимо з першої полиці, з другої вставлю і будемо вже окремо їх вимикати. А на третю хай воно горить, якщо буде потреба. Або якось іншим чином будемо дивитись, якось вже регулювати, щоб зручніше було вимикати. Скільки світла, скільки яскравості. Я сподіваюся, я впевнений, що вистачить світла. Так що все буде добре. Вже зовсім скоро, через кілька днів, ми будемо починати сіяти насіння. Я запрошую вас доєднуватись до нас і будемо разом вирощувати і розсаду, і потім рослини після їх висаджування і в тепличку, і у відкритий ґрунт. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. До побачення!